В ефірі програма «Відзеркалення». Я, Філіп Дикан, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Сьогодні говоритимемо і згадуватиму події, про які неможливо забувати в принципі, і згадувати ми повинні не один раз на рік. Добре, щоб всі ми дійсно це пам'ятали. Я маю на увазі події 18-20 лютого. Звичайно, 18-20 лютого 2014 року. Це дні, коли стався пік, можна так сказати, українського Євромайдану. Ці дні стали критичними. Якщо пам'ятаєте, саме 18-го, як потім з'ясувалося, тодішній поки що президент Віктор Янукович вже збирав валізи, щоб втекти. А 22-го у нас відбувся з'їзд, який, можна сказати, не відбувся, на щастя. Так собі пройшов. Тоді переміг Майдан, але 18-20 лютого, саме в ці дні, загинула найбільша кількість учасників Революції Гідності. І серед них, на жаль, троє хлопців саме з Харкова. Це Євген Котляр, Володислав Зубенко і Юрій Парщук. Нині вони герої України, одні з Небесної Сотні, і про них ми повинні дійсно пам'ятати. І взагалі про ці події, що тоді було, навіщо це було, бо, на жаль, досі ще багато людей, які не розуміють цих подій, будемо так казати. Одним словом, сьогодні гості нашої студії, люди, які в ті дні були у Києві, на Київському Майдані, вони бачили все безпосередньо, а один з них, це Ігор Гуденко, взагалі зняв момент загибелі Євгена Котляра. Отже, я вітаю наших гостей, Ігоря Гуденко, пане Ігоря, радий вас вечір вітати, і Михайла Скляренко. Пане Михайло, вітаю вас. Доброго дня. Я хотів би, знаєте, трішки почати перед не саме з цих днів 18-20 лютого, а згадати наш Харківський Євромайдан, бо, я так розумію, ви починали, можна сказати, свій шлях саме з Харківського Євромайдану, так? Так. Коли і чому приєдналися ви, пане Михайло? Справа в тому, що, як кажуть, ми це все бачили наживо на П'ятому каналі і по інших новинах. І почали замислюватися з своїми товаришами, а що ж Харків? І прийшлось вийти. Були перші, другі, треті. Майдан в Харкові ріс біля Шевченка. Ми вже почали об'єднуватися. Круг такий великий зробили. Спочатку такі перші намагання вийти, можна сказати, перший майданчик, можна сказати, був на площі Свободи, а потім влада так швиденько огородила його парканом, написала, що це для того, щоб не заважали будівництву йолки, я так скажу. Так, вони весь час, тоді влада все, і вони нас туди відтіснили і вирішили там збиратись. Майданчик в Харкові був не такий надто великий, завзятий, але дуже інтелігентний і культурний. І що мені запам'яталося, це були, знаєте, добрі відчуття інтелектуальності і культури тих людей, які виходили першими. І я вирішив теж підтримати, і регулярно ходив на нього, замерзали, грілися чайком, але було, знаєте, тоді дуже холодно, і ми бачили, приходячи додому, бачив, що не фігурує Харків, фігурує Київ, інші міста, але все-таки ми намагалися збільшувати кількість людей, і нам це вдавалося. Угу. Пане Ігоре, а ви коли приєдналися до Майдану? Ну, я вже приєднався до Харківського Євромайдану після 1 грудня, бо до 1 грудня у листопаді вистачало справ у нас як громадської організації «Зелений фронт». Цими справи займалися. А Євромайдан, здається, приходив лише до 1 грудня, так один раз. І це колись, це перший Майдан, коли люди по всій Україні, в принципі, вийшли висловити протест проти побиття студентів. А коли вже було побиття студентів, тоді вже всі згуртувалися, зібралися і добиралися до Києва, хто як міг, і я вже був там. Якщо я не помиляюсь, до речі, ось цей першогрудневий Майдан у Харкові був такий найбільший за кількістю людей, так, здається. Потім також були декілька разів, не вважаючи того, отої ходи, яка відбулася 22 лютого, вже 14-го року, тут звичайно. Я не можу надати вам статистику по численності Харківського Євромайдану, тому що в основний час я провів іменно на Київському Євромайдані.
А ви з грудня, так? Поїхали з грудня, і там буквально наїздом я повертався там декілька разів додому, потім їжджав, ну там пару разів хворів на ГРВІ, тому був вдома. Ну, а декілька разів і заходив і на Харківський Євромайдан. А які у вас відчуття були від нашого Харківського Євромайдану? Особливо після Київського, до речі. Ну, так, лайт-версія, так скажемо. Так, я, досить спокійно, так, досить так от. Не було жалю, не знаю, суму, може, питання не ставили, а чому Харків не виходить? Чи було зрозуміло, чому? І взагалі, у вас є відповідь на це питання, чому Харківський Євромайдан був дійсно дуже таким маленьким, чисельно? Ну, в Київ поїхали на найбільше такі, скажімо, вівчий дух, ну, тому, хто, мабуть, вже втрачати було нічого, ну, найбільш активна частина іменно, населення України, зі всієї України. І тому там було гораздо так все енергійніше і зрозуміліше проходило. І згуртувалося саме така кількість людей. У нас був такий протест досить мирний, ну, чому щось нагадує там події в той же Білорусі. І якщо б у нас так і проходило в Києві, то у нас би і досі був Янукович би вже третій срок. Я би хотів тут трошки до Ігоря додати про те, що справа в тому, що це є віддзеркалення того, який Харків. Харків – це науковий, культурний центр, духовний, я би сказав, всієї України. І тому люди думали, переживали, але от висловити, правильно говорить Ігор, що в Київ поїхали відчайдухи. А в нас були, от я приходив туди, всі такі культурні, інтелігентні, я підкреслюю, люди. Але заходили серед нас, ходили провокатори. Я це точно знаю, тому що з деякими приходилося сперечати. Їх можна було легко вичислити по тим провокативним питанням, які вони нам розповідали, говорили. А які питання, до речі, було цікаво? Ну, навіщо ви тут стоїте? А що це вам дасть? Так ви ж нічого не вирішуєте. Може, людям дійсно хотілося зрозуміти, що це відбувається? Ні, ви знаєте, я бачив в цих глазах, і от сама людина, яка, як кажуть, собою представляла, вона була специфічна. От, я вмію відрізнити людей, як кажуть, таких і від інших. От, і от ми починали говорити, і я навіть залишався, дуже замерзали, чесно кажу, особливо там ноги, особливо, і приходилось доводити їм наш правильний поступ. Чому? Тому що вони мене не могли переконати, і я їх переконував. І тоді вони відходили в сторону. Я ж бачив, ті, хто залишалися, ті вони були весь час тут, рядом, ближче, а ті уходили, поспілкувалися, заходили з іншого боку. Ну, це ж видно, ми ж, як кажуть, він майданчик невеликий, Шевченка, скільки там, і все це видно. І не раз, розумієте, і підходиш своїм і говориш, а що він з тобою говорив. Так що це така специфіка. І тому я ж можу підкреслити, я і теж Харків, це був такий культурно-інтелігентний спротив владі. А може справа в тому, що ну, дійсно вийшли люди, які, знаєте, переймалися цим, але я досі стикаюся з тим, що часто доволі таки, ну, принаймні, нерідко кажуть, що Харків інертне місто. Харкову головне робити якусь свою справу місцево. Можна навіть взяти, знаєте, в дужки містечково, так би мовити, і робити справу. Хтось справу, хтось гроші і таке інше. Щоб його не чіпали, щоб життя текло повільно, знаєте, як тоді казали, в ті часи, щоб була стабільність. Ви знаєте, я тут з вами не погоджуюся. Чому? Тому що от, якщо взяти історію взагалі Слобожанщини, то сюди прийшли українці з Західної України. І це були волелюбні. Сюди... І в них в крові залишилося те, що називається, вони хотіли дійсно робити справу і бути незалежними. Недаром називається Слобожанщина, розумієте? І дійсно, Харків думав, тому що багато яких я потім зустрічав людей після вже, так сказати, революції, ми теж виходили, от вони приходили, виходили. І дійсно, Харків він думав, розумієте, зважував і робив свою справу. От. Тому ну, не всі вийшли, хто хотіли, але душею багато харків'ян було за Майдан. Я в цьому впевнений. Ну і при тому можна сказати, і треба навіть сказати, що багато харків'ян дійсно, от, як каже пан Ігор, наїздами такими були в Києві, приїздили у Дом профспілок, там робили бутерброди, допомагали, медичну допомогу якусь надавали і таке інше. Так що, ну, плюс треба згадати, що і
активістам харківським діставалося також від тітушок так званих і, да, і таке інше. Було і дуже багато. Угу. Стінка на стінку. Приходилось в цьому приймати участь, відстоювати свої законні права. Хоча, знаєте, треба згадати і те, що у нас влада більш з більшим розрахунком, я думаю, таким холодним підійшла, ніж київська центральна влада до євромайданівців. У нас, мені так здається, принаймні, на Майдан намагалися просто не звертати уваги. От нема. Ну, є там, виходить купка якихось божевільних таких псевдо чи інтелігентів, да? І нехай собі стоять, там висловлюються. Тому що навіть міліція тоді якось, в принципі, ну, пам'ятаєте ходу січневу, здається, з 23 серпня до центру, коли також було намагання нападу, навіть не намагання, а нападу тітушок, і міліція, в принципі, от стінку таку зробила. Я жодним чином не хочу сказати, що вони були на стороні майданівців, звичайно, ні. Але було якесь таке, ну, чи то боялися, чи то хитрість така, виваженість якась, специфічність харківської влади. Я вважаю, що це якраз була хитрість. З одної сторони не замічати, а з іншого боку засилати і зсередини зруйнувати якраз харківський Майдан. От я ж і відмітив, що от і заходили якраз такі люди, які хотіли його просто зруйнувати зсередини, щоб не було там чайку гарячого, тому що ну дійсно було холодно. Що треба говорити? Це січень місяць, як кажуть, уже коли все розгорався, лютий. Він такий дощовий спочатку, да, то мороз, то дощ, якась така сирість, мряка, воно дуже відбивається на здоров'я, особливо такого старшого віку, не молодих людей. Угу. Це дійсно так. От тому влада дійсно і хитрістю і видавлювала нас з усіх усюд. Пане Михайло, а ви коли в Київ приїхали? Я приїздив туди пару раз, але якраз на всі ці 18-го, те, що було 20-го, ми виїхали після того, як побили хлопців біля Верховної Ради 18 лютого 2014 року. Я казав, що треба їхати на 18-те, вже бути там, підтримати. Мої товариші сказали, ні, це буде все вирішуватися 20-го в четвер, коли будуть ставити питання, головні, на Верховній Раді. І я скажу, що я, як кажуть, був правий. Але виїхали ми після того, як узнали, що в Києві було побито людей, ми зібралися і 18 числа виїхали уже в Київ. Але добратися було практично неможливо. Все було перекрито, абсолютно. Виїзди з Харкова і між Харківською і Полтавською областю взагалі всіх тормозили. Всі автобуси, машини, там метрів 150 одних тільки автобусів стояло. Нікого не пропускали. І ми об'їжджали. Спочатку в Сумську область поїхали польовими дорогами, потім поїхали в Чернігівську область, і тільки з Чернігівської області з півночі там заїхали, і то нас вивели наші товариші, з якими ми потім здружилися, ми не знали тоді один одного, вони нас вели по GPS. У нас його не було, якби не було їх, ми би просто туди не добралися. Угу. За 20 годин, ми, от уявіть собі, тут скільки їхати, ми їхали більше 20 годин. І тільки 19 числа ми добралися до Києва. І дісталися до Києва, і потім куди ви зразу ми прибули, скажімо так, на базу, переформатувалися там, ну, бросили лишні там речі, і прямо поїхали на Майдан. Прямо поїхали на Майдан, от на 19 число ми вже були безпосередньо на Майдані. А ви, пане Ігорі? Ну, я був і досить спокійно доїхав потягом, був 19-го ранці Києва. Ми було теж якесь відчуття, що 18-го нічого не відбудеться, тому що я приймав участь у ну, багатьох там таких походах і до Верховної Ради, і до МВС, і так далі. Ну, тобто вони закінчились майже нічим. Тобто влада не реагувала, люди якусь активність не проявляли. І тому я думав, ну, чергова хода, то ось можна не поспішати. Але після того, як трапилось те, що трапилось 18-го, був придбаний там білет онлайн. В той же день, да, той же день якраз заявили ходу до Верховної Ради, яка відбулася, да, і щоб її, так би мовити, припинити, зупинити, ось почались ці розстріли, так? Ну, я розстріл не бачив, а бачив, що відбувалося побиття, і вже тоді було прийнято рішення, що треба їхати негайно і ввечері 18-го потягом вже поїхав. Ага, ввечері поїхав. Вечором і вранці був потягом вже в Києві.
І з потягу ви виходили відразу на Майдан також? Да, пішли? Пішки дійшли, ну, досить там невеличкою кампанією йшли, і досить таки безпечно дійшли і побачили, що вже... Що за день? То той жах, який там відбувся за вечір і ніч. 19-го був більш-менш спокійний день, наскільки я пам'ятаю, да? Бо тоді об'явили перемір'я, там завдяки... Ні, ну перемір'я таке не було, було протистояння таке. Угу. Я тут хотів би додати трошечки, якраз я можу просто сказати, що коли ми їхали, у нас було «Жигулі», у нас було 5 чоловік, і ще одні друзі, які потім нам стали, я вважаю, на все життя, які нас по GPS вели. Так от Влад Зубенко, я би так сказав, ніч спав у мене на правому плечі. Чому? Тому що, кажу, ти молодий, відсипайся, а ми будемо слідкувати, як більш старші, за дорогою, тому що, ну, дійсно, нічого не було видно. Їздили просілочними дорогами, виходили, пихали полями, переїздили. Якби не дві машини, одна застряла, одна витягнула, знову друга застряла, ту витягували на руках. Це ціла історія, як ми туди добиралися. І дійсно, коли ми приїхали туди, метро туди було закрите на Хрещатик, і прийшлось ставати там за дві зупинки, і ми їхали, і йшли пішки. Гнітюче було враження вже от 19-го числа. Чому? Тому що все ж було перекрито, все було на підступах до Майдану міліцією, як кажуть, оцеплено, як то кажуть. І саме головне те, що, знаєте, нічого не вбиралося, було таке відчуття, як якого-то апокаліпсису, розумієте? І коли ми вийшли на сам Майдан, то побачили багато хлопців, дівчат, людей, які що робили? Били брусчатку, все тягнули на барикади. Тому що якраз 18-го ввечері почалось розгон, і цілу ніч били, розганяли, відтісняли, і дійшли майже до сцени, і якраз там за десь метрів 70 від сцени в сторону Грушевського по Хрещатику будували нову барикаду. До вечора вже ми її збудували, і БТРи, які атакували, і ЗІЛ не змогли її пробити. Було тоді відчуття, що ось це дійсно вирішальні якісь дні? Чи ви не думали про це? Ви знаєте, коли ми вже прийшли, люди трошки підтягнулися, і ми як-то зрозуміли, що настає день істини. І до нього треба готуватися. І ніхто нікому яких приказів не давав, ніхто нікого нічому не заставляв. Всі просто брали і тягнули, що бачили, і будували барикади, барикади і барикади. Всі мовчки. І я не пам'ятаю, щоб хтось ким командував, щось комусь вказував, а брали і робили. Тягали важку роботу, робили, будували барикади. Захист себе і нашої України. І от настало 20 лютого, пане Ігоре, ще один день, коли все ж таки влада сама порушила свої обіцянки і знов-таки почалися ці розстріли. Коли ви опинились там на Грушевського? І поруч. Ну, ми переночували в Міністерстві соціальної політики в коридорі з 19. Ну, я повернувся, там ліг спати десь. Ну, а другий, можливо, не пам'ятаю. Ну, після першої години повернувся. Далеко вже буде вночі. І прокинувся, ну, рано. Я вже не пам'ятаю, скільки прокинувся. Там, може, 8, може, там, початку 9. І вийшов, ну, зібрався, вийшов на Майдан. Ну, випити ранішнього чаю і побачив, що те, що було, скажімо, весь день 19-го і частину ночі постояння, якось народ різко пішов у якусь атаку на Беркут. Люди побігли через барикаду і не зрозуміло, що було перше поштовху, бо я там не був на першій лінії. Я вже туди до всіх приєднався і там вже десь там у першій хвилі пішов разом з усіма поруч. А ви завжди ось всі рази, коли приїздили до Києва, фільмували і знімали події? Так, та там багато мене зафільмовано. Ви, в принципі, їхали як репортер, можна сказати. Ну, так, як журналіст, хоча не професійний я туди був. Mm-hmm. Я був.
І позаштатним співробітником. А для кого знімали ви? Головне. Угу. І саме в цей момент, я так розумію, ви побачили, причому ненавмисний момент, коли куля потрапила у Євгена Кодляра, так? Я це раніше побачив, що стріляють іменно бойовими кулями ще на містку через інститутську. Угу. Вже побачив, що лунають справжні постріли, що це не було не травматне, там, ні ракетниці, там, ні ми, а справжні постріли, справжні автомати, і що стріляють іменно бойовими кулями. Що тоді було зрозуміло. Наскільки пам'ятаю, ви казали, що коли це знімали, ви ще не знали, що це саме Євген Кодляр. Так, ви потім дізналися. Так. У нас є ці кадри з фільму, який потім вже зробили після Майдану. І саме момент загибелі, цей трагічний момент загибелі Євгена Кодляра, ми можемо зараз подивитись. Будь ласка, прошу увагу на екран. На цьому унікальному відео ми бачимо останні хвилини життя Героя України, Героя Небесної Сотні Євгена Кодляра. Ось він у зеленому дощовику. Як згадують очевидці, він побіг на місце подій, коли дізнався, що сатрапи з банкрутілого режиму Януковича стріляють людей бойовими набоями. Сьогодні злі язики стверджують, буцімто наші герої були озброєні та захищені. Придивіться до Євгена та решти сміливців поруч. В нього немає ніякої зброї. Навіть палиці, а з засобів захисту – бляшаний щит та пластикова каска. Придивіться, що він робить. Він намагається прикрити від куль та врятувати ще одного пораненого харків'янина – Владислава Зубенко, тепер теж Героя України та бійця Небесної Сотні. Ось Євгена влучає перша куля. Він робить два кроки назад, коли снайпер добиває його своїм пострілом. Він був живий та у свідомості, коли його принесли у фойє готелю «Україна», де розгорнувся справжній шпиталь. На цих кадрах йому намагаються надати допомогу. А ось його відносять до швидкої. Лікарі-волонтери сподівалися на краще, але в дорозі у нашого героя перестало битися серце. Такі моторошні дійсно кадри. Нагадую, що ми згадуємо події 18-20 лютого 2014 року у Києві на Київському Майдані з очевидцями, учасниками події Ігорем Годинко та Михайлом Скляренко. Ігоре, я розумію, що ви були дійсно репортером тоді в гарячій, що називається, точці. А які відчуття у вас взагалі були тоді? Ну, не знаю. Відчуття якоїсь небезпеки були, але вони не були якимись фантальними, не було якоїсь там страху, там ужасу, що там вб'ють чи не вб'ють. Було якось так от. Це не мало головного значення, скажімо так, от, в тій ситуації. Пане Михайло, а де ви були в цій ось події, коли це розгорталося? Як ви бачили зараз на відео, я точно знаю, що в цей момент якраз я був на протилежній стороні інститутській. В цей час ми готували... Тобто виходить десь біля Ігоря, так? Да. От якщо інститутська зверху підніматися, Ігор, Євген і Зубенко, Влад, були праворуч якраз. А я був, і там було більшість людей на хроніці... Стороні житнього.
На стороні Жовтнего. Да, на стороні Жовтнего. Та якраз з тієї сторони йшли. Чому? Тому що там був перший Альфа, який стріляли, і туди всі пішли на них наступати. От уявіть собі, там було приблизно, по моїм підрахункам, ну я ж так іду, і я кажу, все це бачу, як це рахую, дивлюся, аналізую. І там було приблизно 250-300 чоловік. Відтіснили якраз Альфа, які якраз стріляли. А потім, коли ми вийшли вже туди на той п'ятачок за Жовтневий і пішли далі, то не було зрозуміло, звідкіля стріляють. Чому? Тому що вони вже втекли, альфівці, і люди все рівно гибли. Чому? Тому що стріляли незрозуміло звідки. І, власне кажучи, я як старшого вже віку, трошки розбираюся, я вирішив пройти всю лінію і роздивитися, де б'ють, які путі, як кажуть, наступу на нас. Коли я всю ту лінію пройшов, я зрозумів, що стріляють десь, там не було ліворуч від Жовтневого палацу, там круті обриви були, не могли звідтіля зайти, не бахати, а вони десь зверху. Не боялися потрапити під вогонь, до речі? Ви ж так по цій лінії йшли, як ви казали. Ну, от в тому ж та і справа. Для того, щоб боятися, треба його спочатку знайти, ворога, як кажуть, який в тебе цілить, побачити. Да, мої друзі казали мені, там, що мене спасла в'язана шапочка моєї жінки, але, як кажуть, та каска, яку нам видали, яка була, вона падала разів п'ять, не було, як кажуть, внизу ремішка, який би тримав її. Але би це не спасло. І ці каски нікого не спасли. Ну, звичайно. Більше того, я пам'ятаю, що потім казали вже після цих подій, казали, що, ну, принаймні, це таке було, знаєте, це така думка була, що, можливо, снайпери цілилися в найяскравіші предмети. Ну, тобто, там, помаранчевий шолом, да, чи зелений плащик оцей. Тобто, вони бачили яскраве п'ятно і туди. Я навіть більше вам скажу. Цілилися виключно в голову або в шию. Я це точно гарантую, тому що, пройшовши все те і побачивши, що двічі нас відкидували від лінії самої першої, на яку ми хотіли вийти. Там була барикада перша, від якої нас відігнали 18-19 числа, наверху, якраз за входом до метро, яка виходить якраз до, ну, майже на гору до Інститутської, до Національного банку. І всі хотіли туди вийти, там був вузенький такий прийом, думали, що всі звідтіля стріляли, як то було, незрозуміло. А вони там перегородили камазами, пліти були укладені, і вони там дійсно були, на хроніки ми потім це знайшли, бачили, їх з їхньої сторони знімали. Так ось. Не було зрозуміло, як ми двічі туди підходили, і нас звідтіля знову відганяли. А чому? Тому що вони нас десь бачили. І тому було прийнято рішення, що ми підготували такі металеві щити, понастягували знизу. От. І це дуже добре видно потім на відео, яке було засняте. Ми їх готували, і прикриваючи ми цими щитами, тавкаючи їх впереді і несучи, ми йшли вперед. А щити просто, щоб вас не бачили, да? Точно, так? Так, так, так. Бо вони ж відкуль, звичайно, не захищають. Так, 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 так. Так от я ж кажу, що мій щит був самий перший. І хлопці зліва-справа, він десь трьохметровий, я десь посередині стояв і дивився, і, як кажуть, регулював напрямок, напрямок, да. А хлопці вже ззаді, як кажуть, кабаном ішли, прикриваючи ліворуч-праворуч, і отак один одного прикриваючи, і хлопці ховалися, і ми вийшли якраз на цю передню лінію, і закрили той вход, і підійшли до цієї першої барикади, яка була встановлена мішками. Я хочу сказати, що Праженню і влада, якраз в цей час, от трошки вертаючись до того, як ми пішли, там треба було пройти метрів 25-30 відкритого поля, от відкритого якраз, що все прострілюється, ніде було заховатися. Так от я хочу сказати, що це хлопці дійсно були, і перейти на ту сторону, це дійсно був мужній поступок. Чому? Тому що всі ж бачили, що там падають хлопці, наші захисники. І чого якраз там? Я вам скажу відверто, я дивився і аналізував, палили шини, і нам, я відверто кажу, помагав Бог і вітер,
і шини, які прикривали нас від цих куль. Чому? Тому що через дві неділі, як хлопці знайшли мене в інтернеті на це відео, яке там теж є, то було зрозуміло, що стріляли по нам із кабінету міністрів, з Кабміна, з криші. І ми там були, як на ладоні. Я потім перевіряв, це все було видно. Ну, до речі, щодо цього, пострілів, снайперів і таке інше, нам час вже виходити з програми, закінчувати програму. Тому єдине питання, на жаль, досі конкретно не встановлено і не доведено, хто стріляв, так, я так розумію? Так, і в мене буквально є запитання, яке було тоді висказане декількома майданцями, які ставили пряме запитання, що робили 26 спецназа ФСБ Росії, на яке досі по Росія не дала відповідь. Як дізналися, що це саме спецназ? Радіоперехвати, все це доводять. Угу. І чому гибли міліція, яка була біля Верховної Ради, і на Інститутській, де відстань приблизно 1,8 метра, і як це могли зразу? А кажуть, що ми стріляли по міліції, по беркутам. Я скільки пройшов від початку до самого кінця, не бачив ні в кого, ні зброї, і ми не могли вистріл наш, якби в нас навіть і було що, не могли попасти, це зовсім 800 метрів будівель, ми не могли цього зробити. Значить, це стріляв хто-то чужий, не наші. І по міліції стріляли, і по нас, по майданцях. Що також, до речі, може, звичайно бути, щоб спровокувати. Ясно, це і була їхня провокація, саме пряма. Шановні панове, дякую дуже, що ви сьогодні завітали до студії наше запрошення, щоб згадати хлопців. На жаль, ось пройшло вже 7 років, а тоді ми сподівалися, що, в принципі, і розслідування буде доведено до кінця, навіть впевненість була. А я все ж таки сподіваюся, що з часом все одно поставимо ми крапку. В цьому, ну, не ми, а ті, хто повинен це зробити дійсно, бо дуже хочеться знати, хто це робив, за чиїм наказом, чому це зрозуміло. Але питань не стало менше, на жаль, за ці 7 років. Але героїв, всіх героїв і Небесну Сотню, серед якоїсь трійка наших харків'ян, які загинули саме там на Майдані 20 лютого, Євген Котляр, Влад Зубенко і Юра Прощук, ми, звичайно, завжди про них пам'ятатимемо. Слава героям! Дякую дуже. Говорили сьогодні, нагадую вам з учасниками цих подій, з Ігорем Годинко і Михайлом Скляренко. Дякую, що дивились нас, бережіть себе і близьких, і до побачення.